in the morning. Україну стривожили повідомлення про смог та перевищений рівень СО в повітрі. Хочете побачити, як це виглядає навколо Бердичева? Ось що відбувалося вчора, є сьогодні і прогноз на завтра. Це справді спершу лякає, але давайте розбиратися по суті. Двоокис вуглецю є парниковим газом, а тому він впливає на теплообмін планети. Причиною зростання стало збільшення спалення викопних порід та вирубка значних масивів лісів, зокрема для розширення сільськогосподарських угідь та також міських ділянок. Унаслідок цього природній цикл охолодження зазнав змін. Тепло стало накопичуватися біля поверхні. СО2 для здоров'я людей шкідливий лише у великих кількостях і може викликати запаморочення, нудоту та інші симптоми браку кисню. За даними Всесвітньої організації здоров'я, забруднене повітря щороку вбиває 7 мільйонів людей. А за статистикою, 9 із 10 людей дихають ним у небезпечній для здоров'я кількості. Причинами таких аномальних викидів чадного газу в атмосферу можуть бути традиційне спалювання листя восени, а також пожежі на торфовищах, які поступово отруюють середовище. Очевидно, Бердичівське сміттєзвалище вже також не вперше отруює життя бердичівлян. Але Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського, як головна організація з питань методичного керівництва мережею спостережень за хімічним забрудненням навколишнього природнього середовища, повідомляє, що за даними спостережень мережі гідрометеорологічних організацій, концентрації оксиду вуглецю в останні дні залишались у своїх звичних параметрах. Президент Володимир Зеленський вважає, що всі члени Комітету Верховної Ради з питань фінансів мають пройти перевірку на детекторі брехні у зв'язку з скандалом з можливим отриманням хабарів «Слугами народу». Їхній же депутат Олександр Дубінський хоче, щоб всі обранці фракції «Слуга народу», які, на його думку, є авторами та співавторами скандальних і сумнівних законопроєктів, теж пройшли поліграф. Попав до переліку Дубінського і проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо ліквідації корупційних схем у сфері оцінки об'єктів нерухомості шляхом діджиталізації розрахунку податкової вартості нерухомості. А от одним із співавторів є бердичівський обранець Богдан Кицак. Чи готовий депутат від нашого міста пройти детектор брехні, ми й поцікавились. Я не в даному комітеті, то фактично про всі нюанси, які там є, я мало орієнтуюся, тому я можу розказати виключно про компетенцію власне там економічного комітету. Але якщо треба буде пройти, але ну. З 25 жовтня у готівковому обігу з'явилася банкнота нового найвищого номіналу аж 1000 гривень. На аверсі купюри зображений український філософ-природознавець Володимир Вернадський. На реверсі – президія Національної академії наук. Введення нової банкноти підвищить зручність розрахунків для громадян і бізнесу, а також сприятиме зниженню операційних витрат банків та витрат на інкасацію. Поки вводять в обіг близько 5 мільйонів штук таких банкнот. А от тепер до бердичівських політичних перипетій. Як ми повідомляли, Бердичівська міська рада провалила голосування щодо неприпустимості продажу земель сільськогосподарського призначення. Щоб хоч якось виправдати це неподобство, Віталій Березовенко написав своє звернення на цю тему і через секретарку міської ради Юлію Левтер запрошує підписати його всіх бажаючих депутатів. Ситуація межує з абсурдом, адже минула сесія якраз і збиралася на вимогу депутатів щодо прийняття рішення, а не індивідуального підписання якихось там листів. Замість виявлення позиції громади з цього приводу, все знову звелося до вихолощення самої ідеї міської ради як головного органу місцевого самоврядування. Березовенко з блоку Петра Порошенка вступив в переписку з Дмитром Разумковим. Тепер Василь Мазур не буде змушений підписувати рішення міської ради і йти проти лінії нової партії влади.
Як і позиція міської громади, зведена до ледь не приватного листування. Ще раз нагадуємо результати голосування в міській раді. У будь-якій новині для мене важливо з'ясувати суть речей, які відбуваються, а ще говорити про сенси, які є основою розвитку. Саме тому ми і підводимо підсумки новин за тиждень на незалежному інформаційному ресурсі «Бердичів Сіті». Не дозволяйте себе дурити, пройди світом. Аналізуйте те, що відбувається навколо. Будьте мудрими, зустрінемось рівно за тиждень. Щоб знати більше за інших.